Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Цього тижня в Україні стартував новий політичний сезон. Нагадаю, вже 6 вересня розпочалася 5-та сесія Верховної Ради 8-го скликання. І я зовсім не випадково згадав про це, адже міжнародні перевізники – одні з тих, хто покладає на нові парламентські будні неабиякі сподівання. Надто вже багато законодавчих боргів накопичилося перед нашою галузею. Пропоную коротко пригадати, яких саме рішень очікують від нового політичного сезону представники нашої галузі. Вочевидь, найбільші сподівання представники автотранспортної галузі покладають на ухвалення законопроекту про державний дорожній фонд. Нагадаємо, парламент уже двічі провалював відповідне рішення. Зараз Кабінет міністрів розробив новий проект і подав його до Верховної Ради. Здоровий глузд повинен перемогти. Автомобільні дороги повинні мати свій фонд. Хай його контролюють усі, і громадськість, і уряд, і поліція, і прокуратура, але треба, щоб були кошти, якими можна було б ремонтувати, утримувати і будувати нові автомобільні дороги. Самої вартості вантажу транспортні послуги складають 15%, а могли би бути менше набагато, скажімо, до 10-7%, якби ми не витрачали дуже великі кошти на ремонт автомобілів і за стану автомобільних доріг. Другий важливий для перевізників документ ще комплексніший. Законопроект номер 4683 покликаний внести зміни до цілої низки законодавчих актів у сфері автотранспорту. Передусім це стосується зміни ліцензійних умов, а саме приведення їх до європейських стандартів. Адже чинні правила, що були узаконені також відносно недавно, по суті не змінили застарілого, недосконалого підходу. Європейський же критерій має зводитися до трьох принципів – добра репутація, фінансовий стан компанії – та професіоналізм її керівництва. І ще ми дуже чекаємо в цьому законі визначення, скажімо, відверто говорячи, штрафних санкцій, тому що, на жаль, сьогодні ми беремо орієнтир на європейські стандарти санкцій штрафних, скажімо, це за перевагу, це за, скажімо, відсутність тахографа, а ми зуміли, скажімо, по-європейськи підійти до штрафних санкцій і прирівняти, але ми не змогли прирівняти мінімальну і середню зарплату, скажімо, до європейських стандартів. Також згаданий документ має розділити відповідальність за перевантаження транспортних засобів між перевізниками та товаровласниками. Ще один невідкладний для перевізників законопроект стосується змін до податкового кодексу. Зокрема, йдеться про непомірну орендну плату за землю, на якій розташовані автотранспортні підприємства. Якомога скоріше прийняти цей закон і повернути коефіцієнт, скажімо, індексації землі на одиницю. Не на 1,43, на одиницю, повернути той стан, в якому знаходиться. Я думаю, що нас підтримують. І ми закон уже зареєстровано. А ще перевізники мають надію, що їм офіційно буде дозволено підвищувати добові для водіїв, коли ті вирушають у закордонні відрядження. Це ініціатива наших підприємств, керівників підприємств, членів ради, про те, що давайте ми будемо звертатися до уряду, до Верховної Ради з більшим добові. І дамо право збільшити добові, які, до речі, йдуть, скажімо, у валові витрати, а не йдуть із заробітної плати. А взагалі, оцінюючи перспективи нового політичного сезону, чимало експертів вказують на необхідність якомога більше уваги приділяти проблемам вітчизняного бізнесу. Що казати там про початок нового політичного сезону, то якесь майбутнє може бути тільки за тією політичною силою, яка буде аргументовано спілкуватися з бізнесом таким, який він є, і створювати для нього умови саме роботи. Ми прийшли до того періоду, що пора не політизуватися, а пора працювати над законопроектами у Верховній Раді. І ми бажаємо їм всяких успіхів і готові до співпраці з Верховною Радою, з урядом.
У наших випусках ми чимало уваги приділяємо розвитку і системи міжнародних дорожніх перевезень. Воно й не дивно, адже до конвенції МДП приєднуються нові країни, що відкриває вітчизняним підприємцям перспективні ринки. Цими днями в Києві гостювала делегація з Ірану. Ця східна держава в перспективі може стати для міжнародних перевізників надійним партнером. Як при здійсненні двосторонніх перевезень, так і при транзиті далі на схід, передусім до Пакистану, а можливо й до Китаю. Детальніше про українсько-іранську співпрацю – далі в сюжеті. Станом на сьогодні низка українських міжнародних автоперевізників уже мають певний досвід подорожей до Ірану. Після зняття міжнародних санкцій з цієї держави іранський напрямок для багатьох країн почав набирати неабиякої популярності. На жаль, українських компаній, котрі перевозять вантажі до Ірану і звідти, поки що не так уже й багато, менше 30. До того ж, шлях до цієї країни не встелений м'якими килимами. Існують певні нюанси з отриманням віз, часом трапляються перепони і на прикордонних Два перехода из Ирана. Это в Азербайджан и в Турцию. Да, реальных два перехода. На турецкой стороне проход границы стоит копейки. Все намного проще. Подача, пожалуйста. Если мы, ну, пустой автомобиль не заезжает, заезжает груженный. Машина выгрузилась на территории Ирана. И дальше оформляется маршрутный лист по требованию. И, допустим, Тегеран это, да? Мы едем в Тегеран. Платим определенные взносы за дороги, проплачиваем сразу и едем, то с территории Астары, получается, если мы заезжаем с грузом туда, выгружаемся, мы не можем почему-то поехать. Вот проблема с визой, проблема с дорожными оплатами, проблема с приглашениями, да. Я думаю, суть вот этих приглашений? То есть их сложно получить, получается? Ну, приглашение получить несложно. Если вот мы сотрудничаем с иранскими фирмами, вот мы это приглашение можем от них добиться. А просто вот это приглашение должны как-то регистрироваться в иранском МИДе, представителям иранского МИДа в Иране. И должны получить коды, соответствующие коды. Вот этот код, получается, для них трудность создает. И вот мы с полдороги останавливаемся. На зустрічі перевізників та керівництва АСМАП України з представниками Іранської торгової палати якраз і обговорювалися питання, як поліпшити умови перевезень. Причому як для українських, так і для іранських підприємців. Сьогодні ми вже отримали деякі конкретні питання, скажімо, як нараховується транспортний збір з палива, яке нараховує на території Ірану, яким чином можна вирішити відкриття віз. І для цього ми домовилися, що між асоціацією АСМАП України та торговою палатою Ірану буде підписана угода, в якій буде передбачено надання практичної допомоги як перевізникам України, так і перевізникам Ірану. І в рамках цієї угоди ми зможемо проводити як і консультації, так і практичні заходи. Проєкт угоди, про яку згадав віце-президент АСМАП України, ймовірно, буде готовим уже на початку листопада. А поки що, серед іншого, сторони обговорили питання про можливість надання українською асоціацією гарантійних листів для окремих водіїв задля швидшого отримання ними іранських віз. За аналогією до тієї процедури, котря уже не перший рік успішно діє між Україною та державами Європейського Союзу. Керівник іранської делегації пообіцяв посприяти в досягненні позитивного результату. Така можливість є, адже керівник торгової палати Ірану є радником президента нашої держави. І в усіх поїздках, котрі здійснює глава іранської держави пан Рухані, керівник торгової палати постійно його супроводжує. Відтак ми спробуємо на державному рівні вирішити питання, котрі прозвучали під час нашої зустрічі. В Тегерані є також спільна торгова палата Ірану та України, і Рада торгівлі теж є. Якщо ми звернемося до цих органів, то вони також можуть допомагати відстежувати всі питання. Передусім стосовно отримання запрошень для українських водіїв від іранських компаній. Асоціація, як завжди, в таких випадках підставляє своє плече і надає можливість транспортним операторам України пізнати цей ринок. Таким чином ми і стараємося зробити, я надіюсь, воно вийде. І перевізник отримає надійного партнера в особі нашої асоціації і торгової палати Ірану. Окреме питання – потенційне використання українськими перевізниками іранської території як транзитного майданчика. Ця перспектива, можливо, й більш віддалена в часі, однак не менш важлива. Не та перспектива роботи з Пакистаном, Іран як транзитна держава, поспособствує транзиту з території Пакистану.
много вопросов, я думаю, можно будет решить в ходе работы. Этим надо заниматься, перспективное направление. Иран стал нам ближе. Більше того, Міжнародний союз автомобільного транспорту проводить тісні переговори і про відкриття митної конвенції на терені уже Арабських Еміратів. Тобто контейнерні перевезення, які будуть іти з Арабських Еміратів, щоб їх не вести морем, ми можемо брати через Іран і вести в Україну. Як працівники секретаріату АСМАП, так і перевізники практики переконані, нинішня зустріч поклала початок тісній та довгостроковій співпраці між двома державами. Ну а тепер саме час переглянути добірку свіжих транспортних новин від служби інформації «Укравтоконтинент». У Мінську відбулося чергове засідання змішаної українсько-білоруської комісії з питань автоперевезень. Головне досягнення для вітчизняних перевізників зводиться до того, що білоруська сторона погодилася збільшити квоту двосторонніх дозволів на 1000 штук. Щоправда, за рахунок зменшення квоти транзитних документів. Утім, вітчизняні чиновники запевняють, цих дозволів вистачить навіть з урахуванням такого зменшення. Секретаріат АСМАП України звернувся до Національної поліції з запитом стосовно створення спеціального підрозділу, до якого можна було би звертатися вітчизняним транспортним підприємством. Йдеться про ті випадки, коли до дорожньо-транспортних пригод причетні водії транспортних засобів, котрі належать таким підприємствам. Детальніше на сайті АСМАП України. Україна має намір ініціювати модернізацію прикордонної інфраструктури на кордоні з Євросоюзом. Про це заявив міністр Володимир Омелян. За його словами, найближчим часом слід очікувати спільного звернення українських, польських, словацьких та угорських чиновників до Єврокомісії із відповідним проханням. В Україні презентовано перший вітчизняний електромобіль. Його дизайн нагадує старовинні королівські карети. Нова автівка здатна перевозити 7 осіб, включно з водієм. Уся поверхня даху вкрита сонячними батареями. Розробники моделі сподіваються, уже незабаром з'явиться можливість серійного виробництва такого електромобіля. Йдемо далі. Ви знаєте, віднедавна виникли проблеми в тих перевізників, котрі працюють на турецькому напрямку. Кількадесят вантажівок не можуть перетнути болгарсько-турецький кордон. З чим це пов'язано, з'ясовували мої колеги. Проблеми виникли у тих перевізників, котрі уже тепер почали використовувати в роботі турецькі дозвільні документи квоти 4-го кварталу. Турецька сторона поки відмовляється пропускати на свою територію такі вантажівки. Підприємцям пропонується очікувати 1 жовтня. Звісно, подібний стан справ аж ніяк не може задовольнити українських міжнародників. Ми ведемо вже активну роботу з міністерством, з ДСБТ, з цілею виходу з цієї ситуації, рішення того питання. Смешанная комиссия, которая прошла в июле месяце, была очень сложной. Но вот ни о каком увеличении квоты разрешения турецкая сторона не шла. Она же не отменила вот это квотирование поквартальное этих разрешений. Поэтому мы пока находимся в стадии дипломатической переписки с турецкой стороной. Вот, подключаем международные организации, подключаем САД, подключаем все курта. Поки эксперты активно шукают шляхи выхода из такой неприятной ситуации, перевозчики не забувають і про ще один доволі проблемний напрямок – румунський. Як ми вже повідомляли, річна квота дозволів цієї держави закінчилася ще наприкінці червня. Втім, тут, переважно зусиллями профільної асоціації, переговори вдалося перевести у більш конструктивне русло. Були привезені вже доповнительні румунські розрішення, в тому числі, то, що ми вже не раз говорили, румунські транзитні розрішення, які десь зняли напряження при перевозках між Україною і Турцією, тобто люди при перевозках вже на Болгарію, на Турцію, на Грецію почали використовувати транзитні розрішення. І я думаю, що дуже добре, що ми обратились к румынской стороне с этой просьбой, потому что я очень надеюсь, что румынские коллеги будут идти нам и дальше навстречу в выделении, по крайней мере, транзитных разрешений, чтобы мы таким образом могли не остановить перевозки там именно на другие страны, которые проходят транзитом через территорию Румынии. Неабиякі сподівання експерти АСМАП України покладають на засідання українсько-румунської змішаної комісії. Воно має відбутися уже в жовтні. Власне, на цьому все. Залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.asmapinform.com, поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент».
Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове, бувайте здорові! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова